Запечена картопля з беконом і сиром. Картоплю гарно помити, я мию з допомогою їжачка. І поробити надрізи. Звичайно ж, не до кінця. Кожну картоплинку поливаю олією, солю, приправа до картоплі і трішки перцю. І ще трішечки полью олією, щоб все гарненько впиталося в картоплю. Виклала в деко і тепер в духовку. Беремо бекон, у мене, правда, грудинка. Твердий сир натираю на терку. І ще на трішки в духовку.